конечно, меня интересует проведение АТО, потому что я сам из Луганска, и как бы эта тема не может меня не трогать. Ну, в плане экономики я не очень силен, к сожалению. Ну, хотелось бы больше на эту тему знать. Ну, в плане политики меня еще интересует проведение реформ. Например, я слежу за реформой МВД. Очень интересно, как она проходит. Вот Заика Изгуладзе, это замминистра МВД. Ну, в принципе, вот в политической части мне интересно абсолютно все, и как бы я интересуюсь разными темами. В экономической и политической ситуации в нашей стране меня интересует большинство вещей, потому что на данный момент происходят в нашей стране такие вещи, которые касаются каждого человека, который живет в Украине. И поэтому я стараюсь не пропускать новости ни из каких сфер и стараюсь интересоваться по максимуму всем, чем только возможно. Ну, я одне скажу, політична ситуація у нас дуже складна, і наші політики, незалежно, хто він, президент чи прем'єр-міністр, хто, люба людина, яка займається політикою, повинна казати чітко, що хочуть, як можуть і коли то повинно виконуватися. Бо взагалі про щось вести розмову, то всі можуть, а конкретика повинна присутність. У нас в державі. Ну, ми зараз знаємо, що в Україні є дуже нестабільний курс долара, і тому з точки зору, що мене цікавило в економічній ситуації в нашій країні, хотіла б знати, що конкретно уряд робить. Тобто не якісь там захмарні закони, проекти чи законопроекти, а те, що конкретно для пересічних громадян, для мене, як для студентки, як він може покращити мою фінансову ту ж саму ситуацію. Тобто зараз кроки уряд робить певні і робить в міру своїх можливостей. Але я б хотіла, щоб інформування людей саме від уряду і від якихось політичних сил було більш ґрунтовним. Політична ситуація в Україні, вона зараз, на жаль, у нас дуже нестабільна, на мій погляд. І найбільше, що мене б цікавило, це, напевно, не те, що як скоро ми будемо в Євросоюзі, але наскільки це взагалі є можливим із даної економічної політичної ситуації в нашій країні. Пытаюсь не смотреть новости. Мне просто надоело постоянно плохо, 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 все хуже и хуже. А вот если говорить про экономическую и политическую ситуацию, я уже даже не помню, кто у нас сейчас министр чего. То есть я уже этого не знаю, знаешь, президент Порошенко и все. Я давно не смотрел новости. Вот это сейчас какое состояние в стране, война и прочее, вот это самый большой вопрос.